Вчора акції на підтримку Євромайдану відбулися в Європі, Росії та США. А просто зараз усе в центрі столиці наш Михайло Шаманов. Мішо, привіт! Мішо, ми вже знаємо, що правий сектор та самооборона Майдану завтра прямуватимуть до Верховної Ради. А розповідай, які зараз настрої панують у мітингарів? Ну, власне, сьогодні тільки і розмов на Майдані про завтрашню ходу до Верховної Ради. Самооборона Майдану, удар, свободівці, батьківщина і правий сектор збираються завтра виключно мирно йти до урядового кварталу, спробувати заблокувати його, а також, щоб мирно примусити парламент таки ухвалити конституційні зміни. Сьогодні також на вулиці Грушевського йшла робота повним ходом, там звільнили прохід для автомобілей, також укріплювали барикади, встановили таку величезну металеву браму для проїзду автомобілів. Щоправда, жодного автомобіля за час нашого перебування там так і не проїхало. Також сьогодні жіноча сотня Майдану пішла на вулицю Садову, це біля Кабміну, і, власне, розфарбувала, дуже цікаво, гарно розфарбувала військові машини квіточками і серцями для того, щоб завтра, коли люди пішли, їм було трохи весело. Ми зустріли народного депутата Андрія Шевченка від «Батьківщини», який сказав, що завтрашня акція – це виключно мирна акція, вони хочуть примусити парламент таки щось спрацювати конструктивно. Прошу, зараз пряма мова. На завтра завдання просте – це зібрати стільки людей, щоб парламент нарешті відчув і почув тиск. З іншого боку, ніхто до бойових дій не готується. Ми дуже сподіваємося, що люди зможуть мирно зібратися і мирно проявити свою силу. Михайло, скажи, будь ласка, а після розблокування будівлі КМДА, чи відновлено рух у центрі столиці? Що там зараз відбувається? Я ж кажу, що рух в центрі столиці, в принципі, відновлений, але жодної машини через вулицю Грушевського ми сьогодні не побачили. Але побачив дуже багато людей в помаранчевих жилетах. Спочатку думав, що це колеги-журналісти, а виявилося, що це звичайні комунальники. Вони міняли перегорілі лампочки у ліхтарях, також монтували проводку, водоканал прочищав каналізацію. Зараз на Майдані все спокійно, транслюють документальний фільм. Сьогодні також закінчили збудовувати таку величезну енергетичну піраміду висотою приблизно 11 метрів. Її збудували будівельники з Коломиї. Кажуть, що будь-яка людина може сюди прийти, почистити свою карму, набратися енергетики. Радіус дії цієї піраміди аж 2 кілометри. Так що ми зараз, в принципі, в радіусі нашу енергію підкріплюємо позитивно. Прошу, зараз пряма мова, Василь з Коломиї. Ну, якщо встати так, дух, самий дух, піраміда, ну, піраміда, то взагалі-то у нас дух у душі. І духом цим заряджається енергія на радіусі 2 кілометри. Навіть мені здається, що в мене зір краще почав бачити. Зір. Я дуже вдячний, що ви звернули увагу, і це буде колосально. Я би навіть хотів, щоб її залишили десь от на горі тут, на Майдані, щоб її залишили навічно. Дякуємо, Мішо. Не бирайся там енергії на Майдані. Ми за тебе дуже раді.